В Ужгороді рішенням виконкому демонтують низку рекламоносіїв через порушення вимог порядку розміщення зовнішньої реклами. Демонтажу підпали майже з десяток банерів та рекламних щитів у різних частинах міста. Рішення стосувалося перенесення собі об'єкта зовнішньої реклами з вулиці Станційну на супермаркет «Білочка». Це буде на власній земельній ділянці, буде розташоване на супермаркеті. Це рішення прийняли. Остальними рішеннями ми відмовили про надання дозволів, тому що воно не відповідає нашим вимогам стосовно зовнішнього вигляду об'єкту реклами. Підтримали члени виконкому також демонтаж самовільно встановлених вивісок та табличок переважно в центральній частині міста, а також встановлених тимчасових споруд, що розміщені без правовстановлюючих документів. Тимчасових споруд. Штат розповідних документів опрацьовано поліцією з монтажу. Я підписані акти, відповідно підготовлено на працювання. Величезний перелік. От, значить, це якийсь термін дається, чи поки що 10 днів будемо попередимо цих власників, так? Попереджаємо. Теж було попереджено. Протягом 10 днів, якщо власники не демонтують, тоді є саме. Під час засідання виконкому заслухали також звіт про роботу відділу з питань запобігання та виявлення корупції за 2023 рік та звіт про роботу Департаменту правового та організаційного забезпечення за 2023 рік. Ужгородцям нагадали, що в місті з понеділка стане більше платних паркомісць. З понеділка запускається плюс 94 паркувальні місця. Це продовження вулиці Ференці і Олександра Баконі. По плану у нас буде приблизно десь за 3-4 тижні буде запущено паркування по вулиці Коритовича і вулиці Духновича. Коритовича – це біля Меделіну, до Атланту і вулиці Духновича. Вартість паркування наразі така ж сама. Після закінчення здачі в експлуатацію паркувальних місць по вулиці Капушанській буде вже напрацьовано якийсь алгоритм по абонементам. Бо ми бачили багато дописів від містян на сайті Ужгородської міської ради. Є дійсно соціальний запит на абонементи, ми над ним працюємо. Нагадаємо, вартість години паркування – 25 гривень. Плата стягується із 8 до 19 години у будні, у вихідні – безоплатно. Паркування для людей з інвалідністю – безоплатне. Загалом члени виконкому Ужгородської міської ради розглянули близько трьох десятків питань порядку денного.